Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про серію «Скрипка» Євгена Павлова. Це 72-й рік. І це якраз для мене ця серія про свободу. Про свободу, яку починають відчувати молодь, яку прагне відстоювати і забирати собі молодь. І, власне, тут зображені якраз вільні люди, вільна молодь, яка... таким з атмосферою якогось хіппі, з атмосферою свободи. Серія 72-го року, де дуже багато оголених чоловіків знято, молодих людей. І одночасно тут є таке зіштовхування, тому що тут ніби загравання з одного боку такою провокацією для 72-го року, точно провокація саме оголене тіло, чоловіче повністю оголене. А з іншого боку, таке загравання з класикою. Бо головний, я нібито таким контрпунктом в цій серії, це скрипка, з якою дійсно хлопці тут фотографуються, якось її вклінюють в цей проєкт і якось взаємодіють з нею. І це зіштовхнення чогось класичного і чогось сучасної мови, в якою є фотографія Павлова, і того удару, про який Тетяна Павлова зазвичай пише, коли аналізує Харківську школу фотографії, у того провокативного удару, оплівуху, яку робить автор своєму глядачеві. І ось цей момент зіштовхування, він дуже цікавий в цій серії. І цікаво якраз те, які ракурси Павлов обирає для того, щоб висвітлити своїх героїв. Тому що він їх з неочікуваного ракурсу дає, він вільно обрізає фігуру, він не компонує її там по центру, по золотому перетину, він якби то ріже постійно кадр. І ось ця атмосфера, наприклад, в даній роботі, де фігура лежить на землі, і сам ліричний образ того героя, не мощна якась фігура такого масивного героя, а тендітна фігура парубка. І те, як нас цей план з ракурс затягує вглиб цього пейзажу, на якому на тлі якого зображений цей герой. Ось такі неочікувані ракурси, вони якраз дуже характерні для цієї серії. Або ж наступна робота, де він буквально з усіх боків і розтягує, і ріже кадр, виводячи масивну нашу першу план, масивну руку, яка грає на скрипці фігури. І при цьому обрізає і голову, і лікті. Тобто те, щоб за правилами композиції, напевно, треба було би вирівняти. Але при цьому серія багато в чому витягуючи кадри. І ця перспектива, це витягування кадру, воно дає особливий настрій порушення правила, характерного, знову ж таки, для Харківської школи фотографії. І в цій серії якраз є варіанти кадру, які більш формату, який більш традиційний, і є доволі витягнуті ці формати. І тим не менше, головна особливість цих фотографій, вони чорно-білі. Вони інформативні саме через ту складну композицію і саме через ту подачу, нестандартну подачу, нестандартний матеріал. З одного боку, доволі побутова ситуація. Хлопці відпочивають на березі моря. На березі річки. А з іншого боку, атмосфера свободи. Атмосфера свободи, якої в той час вже дуже прагнули і відчували, і до якої вже йшла молодь. 70-ті роки, так, це початок 70-х років, скоро будуть 80-ті, за 10 років, але ось ця атмосфера свободи, яка зароджується в 60-ті, яка дуже активно вже проявляється в 70-ті, вона якраз в цій серії дуже-дуже відчутна. Але дуже вона дуже тактильна, ця серія. Ось ця скрипка, ми коли граємо на інструменті, це тактильний процес, так? І фігури, які ми бачимо, коли фігура обіймає себе, коли група людей, от як в цій серії, коли група людей торкаються себе, а вони оголені. І ось цей момент торкання до оголеного тіла, він ще більш провокативний. Тут більше інтимності, більше відчуття порушення кордону, порушення правил. І от воно є в такому певному ліричному, тонкому відчутті, бо герої всі, вони доволі ліричні, і скрипка, сама серія так називається, але вона про порушення стереотипних правил.